Другий момент згодом поговоримо. Олексій Устенко, народний депутат фракції «Слуги народу», з нами на зв'язку, голова підкомітету Ради з питань рентних платежів, екологічного податку та оподаткування АПК. Вітаємо вас, пане Олексію. Доброго здоров'я. Вітаю. Пане Олексію, обговорюємо законопроєкт, який на слуху вже не один день і тиждень, але ось тут акцентували увагу, точніше чули представника від Європейської солідарності Олексія Гончаренка, який наголошував на тому, що в разі ухвалення саме податкова отримає там фантастичні можливості впливу і тиску на бізнес. Хотілося б, ну, цю думку ми зафіксували, але почути від вас, чи дійсно це так, і які, власне, ну, можливо, додаткові якісь механізми можуть з'явитися в податкової, і в чому може полягати посилення? Ну, дивіться, якщо ми кажемо з приводу закону 5600, то там більша частина, яка була до першого читання запропонована, вона виключена. Там немає додаткового адміністрування в податковій, немає вже до другого читання додаткових якихось там важелів впливу, і багато чого звідти вже прибрано. Тобто, дійсно, там залишається декілька норм. Там залишається норма щодо поставленого податку на гектар, але виключно за межами населеного пункту. Це зроблено для того, щоб боротися з тіньовиками і тими, хто не платить, в принципі, не орендну плату, не податки. Другий пункт, да, який там є, це зміна ренти. Вона тепер буде враховуватися не від собівартості, а від ціни в Китаї. І від росту ціни буде також зростати і ріст на безпосередньо на ті податки, які будуть сплачувати там ті, хто виробляють, хто добуває руду. Третій момент, який там є, ну, забудовників звідти прибрали НДС на інвест золото. Ну, тобто там реально з нього залишилося дуже мало із того, що було, і те, що там залишилося. Якщо б там питати мене, ну, напевно, я би отак от по-новому подавав би цей законопроект, просто з тими нормами, які зараз є. Тому що зараз це непоганий закон. Це закон вже там абсолютно відрізняється від першого читання чи законопроект. Ну от, коротко так. Пане Олексію, якщо я не помиляюся, то за попередніми оцінками, після ухвалення, ну і, власне, роботи на практиці цього вже майбутньому, можливо, закону, мають бути надходження до бюджету в розмірі близько 30 мільярдів. Чи дійсно вони залишатимуться ось в такому вигляді? І, можливо, ваші там попередні якісь підрахунки, скільки саме зможе зібрати державна скарбниця? Ну, 20-30 мільярдів гривень, да, вони додатково дадуть. Ну, ми ще не бачили, да, остаточне фінальне друге читання, які правки будуть враховані, які ні. І все буде залежати від ціни на руду. Тобто, якщо ціна буде продовжувати залишатися такою самою, чи йти вверх, то тоді дійсно ці цифри, вони будуть абсолютно реальні. Якщо, навпаки, ціна на руду, вона буде зменшуватися, то, ну, напевно, таких надходжень не буде. Але, ну, частково там є багато речей, наприклад, там збитки минулих років, які там будуть вже не так рахуватися не по такій формулі, як зараз, а буде 50 на 50. Ну, це важко вже для глядача зрозуміти, але в будь-якому випадку, так, я думаю, що плюс-мінус 20-30 мільярдів додаткових надходжень, вони, ну, апріорі будуть. Що стосується, до речі, я б хотів би повернутися про питання землі і теж відповідно податкового навантаження. Ну, неодноразово можна було почути думки, що це, ну, жодним чином ніяка не допомога тому ж самому малому або середньому фермерові, або просто людині, в якої є там у власності чи у спадок вона отримала кілька гектарів цих паїв. Ось можете тут розтлумачити, то це додатково просто надходження, гроші будуть в бюджет за рахунок ось такого податку. І знову ж таки, коли ми говоримо про розвиток сільського господарства, ну навряд чи це може простимулювати малого, скажімо, фермера. Угу. Дивіться, тут є два моменти. Перший момент з приводу землі, там, в принципі, сільськогосподарського призначення, яка є в Україні. У нас майже там, ну, напевно, 95-97% землі, вона здається в оренду і обробляється. Тобто, подивіться, там, я не знаю, навіть вже
ті землі, які знаходяться ближче там до зони відчуження, вони також обробляються. Піски поліські, вони ж також вже в обробітку і повним ходом там вирощується кукуруза, соняшник, соя. Тобто тут ми не можемо казати, що хтось там отримав спадок паї і їх не обробляє. Але якщо він їх не обробляє, і там, якщо не помиляюся, до 12 податкових, мінімальних податкових зобов'язань в нього, ну, коротше кажучи, він нічого не продає з цих паїв, то тоді він нічого не платить. Тобто вони просто стоять, він платить, як і платив земельний податок. Якщо, наприклад, землі знаходяться за межами населеного пункту, вони знаходяться в обробітку, то аграрії мають заплатити 5 податків, да, сумарно податків, не менше, ніж 5% від нормативно-грошової оцінки. А це приблизно 1200, 1100, 1300 гривень на гектар всіх податків. Це і ПДФО, це і податок на землю, це там і абсолютно різні податки додатково. Тобто, в принципі, всі агрокомпанії, які сьогодні працюють в білу, в них в середньому десь виходить податкове навантаження в районі 2-2,5 тисячі, в деяких навіть 3. Ну, тобто 1200 – це не така велика ціна. Для чого це робиться? Тому що в нас є велика кількість агрокомпаній, які обробляють землю, отримують прибуток, але які не платять ніяких податків, в яких не зареєстровані договори оренди, і потім з цієї землі все зерно, яке там вирощується, воно продається за налічку. Ну, тобто, і вже від того пляшуть всі скрутки, тіньовий ринок зерна, тому що відкрити зараз інтернет. Там будь-який сайт, який продає агропродукцію. Там є перша, друга форма. І там абсолютно відкрита перша, друга форма. Друга форма – це за, ну, кеш, за налічку, да? За готівку. Так. Тому, ну, тут з цим потрібно боротися, тому що це ж податки. І в будь-якому випадку є білі, які чесно працюють. І багато асоціацій це каже. Всеукраїнська аграрна рада, наприклад, да, вони кажуть, ми білі, ми працюємо чесно. Але чого в нас рядом є людина, яка не платить ні копійки, яка, не обро... яка там не реєструє договори оренди на паї? І, ну, вибачте, ми не в рівних умовах. Ми платимо, ці не платять. Або ми не будемо платити, або вони почнуть платити. Ну, тобто, тут така... Податкова політика, вона має бути єдина і стабільна. Тобто, якщо податки платять одні компанії, то і інші мають їх платити. Ну, тут все просто. Почули. І те, що кажуть, що там податок на городи, податок на моркву чи податок на картоплю – ні. І ще раз повторюся, це землі за межами населеного пункту, паї, тобто землі сільськогосподарського призначення. Вони, в принципі, там нема городів на них. Почули, Олеже. Даруйте, Олексію, дякую вам за коментарі. Олексій Устенко, народний депутат фракції «Слуги народу», був з нами на